Доброго ранку! Сьогодні з вами знову ранкова кава та Мілана Панченко. В мене в руках ось така вже прекрасна річ. І сьогодні ми будемо показувати вам майстер-клас, як робити саме ось таку прекрасну прикрасу. Повторюся. До мене сьогодні вже завітала саме для цього Вікторія Романенко, вибачте, вчителька навчально-виховного об'єднання «Мрія». Доброго ранку! Розкажіть, звідки з'явилися такі прикраси? Чому саме ось так прикрасити олівець? Доброго ранку. Другий тиждень ми живемо під девізом «Карантин – це не вирок». Ми продовжимо працювати. Хтось зараз говорить, що вчителям дуже пощастило. Повірте мені. Чи пощастило нам? Навпаки, ми навчаємось навчати дистанційно. Для нас це нова форма, з якою ми працюємо вперше. Ми не зупиняємось навчати, розвиватись, творчо працювати, а головне – креативно. Угу. Тому що все ж таки треба зацікавити дітей, які знаходяться вдома і хочуть просто сидіти і гратися, а вони треба ж навчатися. Не хочуть сидіти вдома. Їм вже скучно. Телефон червоний. Сьогодні ми працюємо творчо, працюємо креативно. Хто не знає, я хочу розповісти. В нашій школі є профільні класи. Угу. Клас справжніх джентльменів – це клас, де навчаються лише хлопці. І клас справжньої пані – це клас, де навчаються лише наші майбутні пані. Угу. І я завжди говорю, що справжня пані починається з творчості і гарної мови. Саме до цієї роботи спонукали мене наші леді. Ага. Вони завжди прикрашають олівці, ручки, пензли. Тому я вирішила, що це все можна творчо креативно поєднати. Звісно, дуже дівчата полюбляють прикрашати і свій власний одяг, і волосся, і все. Сумки, і все. Абсолютно все. Тому на уроці декоративного житкового мистецтва я вирішила працювати творчо, креативно. Uh-huh. А зараз ми працюємо в такому ж режимі. Я сама вдома це все роблю, на сайт виставляю, uh-huh. вони повторюють, присилають смайлики, сердечки. Тому сьогодні ми будемо робити ось такий накінечник на олівець. Він може бути зовсім-зовсім різний. Ну, перед нами є роботи, ви можете подивитися, що вже встигла uh-huh. зробити я. Uh-huh. Для того, щоб зробити ось такий накінечник, нам з вами треба мати фоміран, угу. або фетр. Ось або зараз фетр. Ви берете фетр. Чому угу. фетр? Ну, тому що з них виходить дуже гарна, якісна, класна, крута робота. Обов'язково гострі ножниці. Чому угу. гострі? Тому що фоміран – це все ж таки тканина. Так, це такий цупкий матеріал, все ж таки має, щоб воно все ж таки прорізало. І якщо діти різного віку, тобто якщо це маленькі діти, все ж таки вони мають використовувати хоч і гострі ножниці, але дитячі, які захищені. Дотримуватись правил безпеки. Ви говорите, хоч і маленькі діти. Ось цю роботу, це була перша робота. З фоміраном і фетром працюють наші пані вже в третьому класі, третій-четвертий клас. Угу. Другий клас ми вчимося вирізати, клеїти, мілка моторика, але вже такі гарні професійні роботи дівчата наші пані роблять в третьому класі. Що тримай. Тримаю. Що нам треба для роботи? Для роботи. Ми беремо фетр. Але фетр є різний за своєю структурою. Я беру самий цупкий фетр. Хтось, я знаю, працює з тонким, але для того, щоб робота ось саме так трималась, угу. нам необхідний цупкий фетр. Гострі угу. ножиці. Для того, щоб обвести контур, можна ручка, а можна ось такий спеціальний білий маркер, який професійно використовується для роботи з фетром. Ага. Різноманітні блискітки, стрічечки. Як каже мій чоловік, я додому тяну всяке сміття, але в мене і стрічки, і мотузки, і гудзики, камушки, блискітки, так, все. Так. Стеклярус, там бісер. Можна використовувати, я так розумію, абсолютно все, що знайдете так. вдома для декорування. І спеціальний клей, який дуже гарно клеє, тому що не клей ПВА, не клей олівець, фетр не склеює. Чому? Mm-hmm. Тому що це клей, який має великий вміст води і для безпосередньої роботи з папером. Mm-hmm. Ось такий клей. Це він має якусь певну назву, так? Це універсальний 60 клей для склеювання бумаги, картону, пластика, тканини, дерева, ПВХ і др.
Просто, в принципі, гарний. Я думаю, можна знайти такий клей в будь-якому магазині. Не в будь-якому, він продається у нас на увазі... в місті. Він є, і його дуже надовго хватає, тому що він дуже густий за своєю консистенцією. А скажіть, будь ласка, а чи можна використовувати, наприклад, клей-пістолет? Клей-пістолет можна використовувати, але чому я використовую цей? Тому що клей-пістолет, він гарячий. Я коли обирала і шукала, ним діти можуть обпекти руки. Той самий клей, але він холодний і дуже класно з ним працювати. Ну, просто тут питання безпеки насправді. Якщо все ж таки у вас є тільки клей-пістолет, і час на таких вимушених канікулах, просто попросіть дорослих вам допомогти. За допомогою батьків. Для того, щоб зробити ось такий наконечник для олівця у нас от для ручки, для пензлика, до речі. Я собі вдома зробила, це особисто мій наконечник з мого пензлика, яким я користуюся у косметиці. Тому, дорослі мами, також творіть разом з вашими дітками. Сьогодні ми з вами також створимо, я покажу, як це робиться на практиці. Також зробимо ось такий наконечник. У нас є наконечник з кицькою. І це був перший, який ми робили з нашими леді 3 класу. Але всі знають, що моя родина дуже любить собак. У нас вдома є собаки. І питали Семеніна, чому давайте вже щось з собакою? Тому сьогодні з вами ми будемо робити наконечник з собакою. Для того, щоб зробити ось такий наконечник, ми беремо вдома, обводимо все, що можемо обвести. Наприклад, я обводила звичайний клопочок від лаку для волосся. Тобто беремо те, що є вдома. Ага, бо я думаю, що гнок чашки підійде. Тобто будь-що використовуйте те кільце, яке вам підходить за розміром для вашого пензлика. Ми з вами беремо трафарет. Обводимо його або ручкою, або спеціальним маркером. І отримуємо ось два кола. Чому два? Тому що нам треба, щоб наш олівець між чимось і чимось фіксувався. І так, етап номер один. У нас кола є. Ми якраз ось бачимо ззаду цієї заготівочки та вже готового виробу. Якраз ось ці два кола, вони з'єднані, щоб тримати олівець. Окей. Далі, зробили. Під час карантину я підготувала трафарети собак. Тому... І кісточку, щоб собака була не голодна. Тому, любі мої пані, коли ви вийдете, трафарети роботи для вас вже готові. Ми працюємо дистанційно. І на випередки. Беремо будь-який колір, який нам подобається. Но і цілому... так само... Да. І так само беремо і так само обводимо. Ну, у нас тут є різні кольори, і в принципі в магазині можна знайти абсолютно різні матеріали. Наскільки я розумію, такий матеріал використовується, тому що він цупкий. Він цупкий, він тримає форму. Якщо ми будемо брати, наприклад, я його не взяла з собою, є фоміран, який форму не тримає. Він також такий цупкенький, але він так гарно форму не тримає. Цей фоміран використовується для того, щоб, наприклад, шити. Тут ми безпосередньо працюємо клеєм, а більш тонкий фетр використовується для пошиття там. Ну, також різних виробів. Так, Ігор, переходимо далі. Так. Добре. Беремо олівець, беремо ручку і робимо трафарет з собаки. Я заздалегідь все підготувала. Вже зроблено. Зробила обов'язково ошійничок собак. Прекрасно. Безпосередньо. Прекрасно у собак. Так. Ну, собака ж має бути гарною. Так. Ну, це ж абсолютно очевидна річ. І також так само... Подарунок я зробила кісточку, подивіться. Ну, все, в нас ще кісточка є. Тепер ми спробуємо це все з'єднати. Добре. Будемо робити це так, щоб нашим глядачам було видно, як це робити. Так. Потім ми беремо з вами одну з деталей, та, яка буде у вас зверху. Як розмістити? Вже ваша фантазія, творчість і ваш креатив. Я вдома робила це ось так. Я беру клей, клею сюди, клею сюди. Трошки нижче ми клеїмо кісточку. Дивіться. І ось так вже так виглядає для гарно. Для всіх, хто любить собак. Після того, як воно засихає протягом 5 хвилин, ми клеїмо з вами задню частину. Але як ми її клеїмо?
Давайте якось промастуємо. Нам треба, так, нам треба з вами виміряти ширину нашого олівця. Ну, зазвичай це 1 сантиметр. Плюс по 3 міліметри зліва і справа. Для чого? Коли ми з вами будемо вставляти або в олівець, або в ручку, або в пензлик, фетр трохи розходиться. Тому, ну, тому що все ж таки ми виміряємо так саме площину, а олівець він круглий, тобто все ж таки має бути проміжок для цього, кругу. Так, так. Потім ми відкрили клей, ми повинні трішки в руках його прогріти, якщо саме цей клей, для того, щоб він піддався нам у роботі. Щоб він краще працював. Так. Потім ми беремо основу, яка буде знизу. Да. Намастили її клеєм. Зверху у нас вже з вами готова. І залишаємо для... Щоб вона засохла 20 хвилин, і через 20 хвилин у вас готова нова гарна робота. Якщо для мами, то це пензлик для румян, накінечник, а якщо для дітей, то для нового олівця. У мене пані, улюблені мої пані, вони майже для кожного кольору олівців зробили ось такі чудові, думаю, і гарні накінечники. Я думаю, я в своєму дорослому житті зазвичай користуюся тільки однією ручкою. Я думаю, що в принципі можна зробити для однієї ручки ось таку гарну прикрасу і використовувати її щодня. До речі, а ви зараз переглянули майстер-клас, якщо ви переглянули його в прямому ефірі на телеканалі ЮА Кропивницький. Якщо захочете переглянути повторно і подивитися, якраз повторити ось ці рухи, які ми тільки що робили, послухати про цей майстер-клас, вмикайте YouTube канал ЮА Кропивницький, знайдете там це відео. Можете знову переглянути. Якщо все ж таки вирішите зробити таку прекрасну річ для своєї ручки або свого олівця, фотографуйте, викладайте в соціальні мережі, відмічайте сторінку ЮА Кропивницький у Фейсбуці або інстаграм-сторінку «Ранкова кава, нижнє підкреслення КР». Ми обов'язково побачимо, помітимо, а також можете відправляти нам в особисті повідомлення саме на таких ось сторінках, які я згадала. Найкращі роботи ми відмітимо і найкращі, ну, як знаю, майстри, можливо, хлопчики також захочуть щось подібне зробити. Приєднуйтесь обов'язково, викладайте ці фотографії, і найкращі роботи ми відмітимо спеціальними призами від ЮА Кропивницький. Любі мої пані, сьогодні ви переглянули наступну дистанційну практичну роботу, тому ваші фото я чекаю на Viber. Найкращі роботи отримують 12. От, і, до речі, от зробили фотографію, відправили вчительці, вона поставила 12, відправили ЮА Кропивницький, ще й отримали приз. О, все, приєднуйтесь обов'язково. І пам'ятайте, карантин – це не вирок. Ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо навчати і навчатися, працювати творчо, креативно і розвиваємось. До зустрічі! Я нагадаю все ж таки, що в нас сьогодні була Вікторія Романенко. Саме вона поділилася таким цікавим майстер-класом. Це вчителька навчально-виховного об'єднання «Мрія». Дякую вам за майстер-клас, дякую за участь в «Ранковій каві», а ви залишайтесь на телеканалі ЮА Кропивницький.